Вітаємо, шановні глядачі та гості каналу Grandway. Черговий випуск присвячений двом новим ножам у асортименті магазину. Це Grandway 1167 та Grandway 1168. Як бачите, такий зелененький грін. Неважко побачити, що ножі зроблені по так званому форм-факторі нескладаного тактичного ножа. І також легко побачити, що оба ножі виготовлені під значним впливом всесвітнього популярного тактичного ножа Feldmesser 78. Ну, той самий Glock, який є класичним ножем класичним тактичним ножем у загальному розумінні. Ніж, який взято за зразок, дуже відомий завдяки своїй ефективності та зручності. Він заробив відомість та дуже гарну репутацію та використовується військовими частинами по всьому світу. Ну і не дивно, що на ринку з'явилося багато його реплік та просто ножів, що копіюють деякі вдалі риси його конструкції. І тут треба зазначити, що обидва ножі Grandway 1167 та 68 не є повними копіями, підробками чи репліками навіть відомих, дуже-дуже зараз популярних ноковських ножів. Але їх розроблено під значним впливом. Вони у свою конструкцію багато чого з тих відомих тактичних ножів взяли. Їх також зроблено для такої серйозної повсякденної експлуатації в польових умовах. І в них також ви знайдете недорогі, але якісні матеріали, продуману конструкцію, зручність, ну і сподіваємось, довговічність та надійність. Усі, скажімо так, перспективи для того, щоб бути довговічним та надійним, у цього ножа є. Ну ось поширена думка, що тактичні ножі призначені для рукопашного бою та самозахисту. Тому їхня конструкція повинна забезпечувати можливість наносити точні та потужні колючі удари, одночасно захищаючи і надійно фіксуючи руку, яка отримує ніж. І бачимо, що гарда у ножа таки є, але насправді в сучасних умовах має місце інша дещо ситуація. Звичайно, бойове використання ножа військовими залишається можливим, але як показує практика, у наш час мало хто використовує і застосовує ніж саме з бойовою метою. Натомість багатьом і військовослужбовцям, і туристам часто доводиться розкривати ящики, консервні бляшанки, лагодити спорядження та обладнання в польових умовах, розводити багаття, готувати їжу, хоча б ті ж консерви, будувати. Часто військовим доводиться проникати у замкнені приміщення, ну тощо. Саме для виконання цих допоміжних завдань зручний та міцний ніж завжди був корисний. І саме цьому багато тактичних ножів такі собі ломовиті, бо вони мають використовуватись і як ломик, і як сокирка така невелика заміна, і так, як відкривачка, навіть відкривачка для ящиків. І тому на перше місце вийшли універсальність та, так би мовити, побутова користь ножа. І саме з цієї причини гарний тактичний ніж підходить не тільки військовим, але й мисливцям та туристам. Але тут ми наштовхуємося на дві речі. Перше, українське, ну скажімо так, законодавство, хоч це і не закон, а ну, то довга розмова. Є деякі обмеження, які не дають скопіювати багато військових моделей так, щоб вони були хазяйсько-побутовими ножами і свободно продавалися в магазині, свободно використовувалися, щоб СПО не могли носити ці ножі, передавати один одному. Тому деякі зміни вносяться з цих причин. Частіше за все модифікації стосуються того, що обирають гарду, що не дуже добре для такого ножа, або змінюють дещо клинок. Клинок може зробити коротшим, ніж стане від цього хазяйсько-побутовим. Частіше за все клинок роблять тоншим в обуху. Так сталося і з Grandway 1167, але не тільки клинка торкнулося зміни. Якщо подивитися, ну перше можу пожартувати, немає, на відміну від оригіналу, у цього ножа щілини між гардою та руків'ям. Так, ця щілина у глоківських ножів є і є завжди. Грандвейська копія її немає. Ну, тобто бруд забиватися вже не буде.
не так вже може і погано. Інше, якщо побачимо, подивимось на руків'я стильної частини, немає пробки, яка є у оригінального ножа. Там є пробка, яку якщо витягнути, буде металева втулка, яка дозволяє використовувати ніж як штик, одягати його на гвинтівку. Звісно, що в грандвеївському ножу цього не потрібно, тому ні пробки, ні втулки там немає. Але це не так важливо. Важливіше те, що подивимося на клинок. Ми бачимо, що це нескладений ніж з клинком типу Drop Point, довжиною 167 мм та товщиною 2,5 мм. Якщо ми подивимося на характеристики оригінального глока, так, то ми побачимо довжина клинка 165 мм та товщина 5 мм. Тобто бачимо, що ніж став куди менш ломовитий. По-перше, для того, щоб ніж став хазяйсько-побутовим. По-друге, ну ми тут розмовляємо не про копію, не про підробку, а про ніж, який є похідним, хазяйсько-побутовим і використовує багато гарних рішень з дизайну відомого та дуже популярного в Україні ножа. І чесно кажучи, для звичайного, скажімо так, туриста чи рибалки, ніж з не таким товстим клинком може бути навіть зручнішим. Бо використовувати його як лом може вам доведеться не так часто. А ось ріже ніж з не таким товстим лезом куди краще. Тобто ніж набагато зручніший різак. І навіть на шашликах, шашлики порізати їм буде зручніше. Кожен, хто користувався ножами тактичного типу, скажімо так, у побуті, просто у поході, знає ці відмінності. Відмінності ножів з більш тонкими, більш товстими клинками. Якщо вам потрібен ніж такий більш ломовитий, то ось, будь ласка, у магазині Grandway такі ножі також є. От давайте ми їх продемонструємо, хоча є про них і окремі відео. Оце ножі такі, якщо вам треба щось більш ломовите, от ви маєте варіанти. Але попереджаємо, що ці ножі для важкої роботи підійдуть значно краще. А ось якщо вам щось треба частіше різати та колоти, скажімо так, то може варто звернути увагу на Grandway 1167. Але якщо ми побачимо, що такий більш тонкий, ставши більш вузьким ніж, він і колоти буде краще. І саме у цій ролі він може бути дещо більш небезпечним навіть. Але ми не будемо роздивлятися його саме у цій ролі. Це нам не цікаво. А ось у побуті ножем дуже часто ріжуть щось, і він для цього підійде. І ось з цього інша тема, про яку треба поговорити, порозмовляти, це сталь. Сталь у глока того ж, там має твердість у 55 одиниць по роквелу. І це сталь, скажімо так, ржавіюча, чорна, углеродка. У 1167-го Grandway та 1168-го нержавіюча сталь 440 сі з заявленою твердістю у 57-58 одиниць по роквелу. Це може передати привіт усім експертам з привозу, які люблять щось писати про пластилінову сталь. Як бачимо, у австрійського ножа сталь навіть м'якіша. І це зроблено спеціально для того, щоб він не був такий крихкий, щоб при навантаженнях він не ламався та не кришився, і щоб заточити його у польових умовах було простіше. Як бачимо, грандвеївський ніж близький за своїми характеристиками по сталі. Сталь навіть дещо твердіша, і вона ще й нержавіюча. Це 440C. Вона 440C буває, може, не самою ідеальною нержавійкою, але вона добре тримає корозію. І гарна корозійна стійкість сплаву ще додатково підвищена міцним покруттям чорного кольору. Це також важливий елемент тактичної моди. До речі, оригінального ножа, наскільки ми знаємо, часто кажуть, що це чорне покриття тримається не дуже міцно і сходить під час експлуатації. Що не дивно, бо це масовий ніж для військових.
Як покаже себе покриття у Grandway, це покаже експлуатація, але ми ось тут його трохи поганяли і нічого не злізло. Перейдемо до Rockyvia. Rockyvia має таку стандартну, поширену для багатьох тактичних ножів форму, взяту у американських ножів спочатку, але зараз вона використовується по всьому світі, тому тут нічого дивного, вона дійсно добре лежить у руці, дуже зручна, ніж сам легкий, 142 грами вага його, на відміну 202 грами у, скажімо так, тактичного варіанту глоковського. Ну це не дивно, бо кількість металу різна, так? Але завдяки цій легкості ножем дуже приємно та дуже легко користуватися. Дуже легко ним проводити маніпуляції. Якісь такі приємні відчуття він викликає. Зручно лежить у руці і він такий дуже рухомий якийсь, дуже маневрений. Це приємно. Якщо ви хочете саме такий ніж, яким можна маневрувати, яким можна різати, яким можна колоти, прокалувати щось, маніпуляції якісь робити, оце саме він. Наглядячи на те, що клинок 167 мм, завдяки своїй вазі ножем дуже-дуже легко маніпулювати, скажімо так. І це дуже добре. У цьому плані тільки приємні відчуття. З ергономікою і помноженою на невелику вагу все дуже добре. Може ви не зможете використовувати цей ніж як молоток. Може ви не зможете використовувати цей ніж як лом. А ось використовувати цей ніж саме як ніж дуже-дуже зручно. Саме руків'я виконано з міцного зносостійкого полімеру, ну чорного або зеленого кольору. Викликає спогади та про той же самий глок, про морівські ножі, в яких пластик живе дуже-дуже довго, стійкий до вологи, міцний, зручний, не стає холодним на морозі, не проморожується до руки, не розжарюється та не пливе у спеку. Цей пластик виглядає нічим не гірший. Дуже цікаво в таких ножах, коли на них дивишся, з таким от руків'ям, не бачиш, наскільки глибоко там сидить хвостовик. Як ми вже казали, втулки, пробки там немає. Ну, що тут зробиш? Прийшлося взяти у дитини магніт, та магнітом тим трохи покористуватися, потикати по руків'ю. Відчуття таке, що хвостовик також йде десь на глибину середини руків'я. Не наскрізь, але достатньо глибоко. Все ж важливою особливістю конструкції ножа є наявність упору для долоні – гарди, що не дає руці зісковзнути на лезо під час роботи та слугує додатковим захистом для руки. І це дуже і дуже добре. Причому гарда така цікава, вона добре фіксує та захищає пальці, але вона не заважає різати, вона не надто велика. От видно, що коли ніж проєктували, підійшли до ергономіки, дуже серйозно. Усе перевірили, усе зробили як треба. І саме ці гарні риси у ножа грандвеївські моделі саме і беруть до себе. І зручність, безпечність, надійність руків'я робить Grandway 1167 та 68 справді ефективним, похідним, туристичним ножем. Чи можна його називати тактичним? За дизайном та багатьма рисами – так. Якщо тактичний ніж для вас равно слову «лом», то ні. Тоді давайте скажемо, що це дуже гарний, дуже приємний, безпечний у роботі, ефективний, похідний, якщо вам завгодно, туристичний ніж. І саме у цьому він себе покаже як треба. Але і тактичним його можна називати з повним правом. Купуючи цей ніж, ви купуєте ще й практичні та сучасні полімерні піхви, що входять у ціну комплекта. Піхви за своєю конструкцією також повністю повторюють піхви оригіналу. Ніж можна вставляти, перевертати з любого боку. В них немає там гори та низу, так, правою чи лівою, вони симетричні. Ніж тримається, у перевернутому положенні не випадає. Є фіксатор, який надійно фіксує ніж, яким дуже зручно користуватися. Є такий величезний, буквально дренажний отвір для того, щоб зливалася влага. Є спеціальний отвір у нижній частині
який дозволить ніж ще додатково зафіксувати, притягнути хоч там до ноги, хоч до спорядження, якщо буде така потреба. Ну, тут усе майже повністю взято з оригіналу, скажімо так. Хоча, повторимо, це навіть не репліка, це дуже-дуже ніж по мотивам. Як зробити тактичний, та не то, що тактичний, а штик-ніж хазяйсько-побутовим ножем, яким буде зручно користуватися у самих різних умовах. Оце ось відповідь Grandway 1167 та 68. Що можна сказати? Grandway 1167 та 68 дуже цікаві ножі з тактичними елементами у дизайні, які мають багато практичних переваг, які можемо використовувати у самих різних умовах. І один з великих плюсів, крім того, що використані кращі риси одного з найкращих ножів на ринку у цих моделях, це їх ціна. Можете порівняти з ціною на оригінал Glock. Побачите, що ніж Grandway обійдеться вам, ну, відносно з якого магазину брати, але скажу так, у рази, дійсно у рази дешевше. І за цю доступну ціну ви отримуєте справжній, функціональний та надійний, дуже зручний ніж. Ось я дивлюся на нього, і мені на згадку приходять мої улюблені мори, якими я також люблю користуватись не менш, чим грандовеями, якими я користуюся багато років. І знаєте, таке порівняння, воно багато чого варто. Бо це відчуття тієї самої практичності та зручності. І відсутності, знаєте, якихось зайвих претензій. Зручна функціональна річ, яка виглядає трендово, скажімо так, але головне, і насправді цей ніж виглядає так, що ціну свою використанням практичним він виправдає. І це головне. А у нас на цьому, мабуть, усе. Зверніть ще раз, скажімо, увагу на цей ніж, він дуже цікавий. Ставте лайки, ставте дизлайки. Мирного вам неба над головою і до побачення.